Точно. Такого, тільки в мене, щоб було видно. Друзяшки, всім привіт. Зараз ми посмотрим, як правильно одягати шапочку для водного плавання. Стальна розвитка, як для ванни. Ну що, нормально? Смотри, на фоне пляжа. Не, иди сюда, смотри. Вот. Это сделано, всем привет, и мы сейчас идем плавать. Ой, все, держи. Тут такая классная цепь. Миска. Ой. Держи, я включу. Секундочку. А тут такая зеркало у нас. Да. Нет, не сюда. Да фото потом. Сейчас. Да фото потом, давай сейчас. Не, не выключай. Я выключаю. Не серьезно, не сделай. Держи, давай, держи. Пошли. Сюда. Так. Вставай здесь. Друзья, ну вот мы уже с Витой собрались. Все, мы уже пошли. А ну сними место. Не выключай, не потому что... Мы сейчас уже идем плавать, немножко Вита стесняется, вот. Но тут все равно классное зеркало, вот. Написано, что перед відвідуванням басейну пише, что обов'язково потрібно приймати душ с тапочками. Вот. Я, до речі, взяла сьогодні дуже класну таку шампунь, бачите, від Білі Спорт. Віта, чим ти сьогодні будеш мити голову? А, Віта. Віта сьогодні взяла з собою. Ми ж маємо помитися в душ. А ти забула шампунь, так? Ще в душ. В душ? Ну так. Ну, я взагалі-то вдома помилася. Все, я чекаю тебе в басейні. Пішли. Давай йдемося, знімеш мене. Та ти ж милася перед тим. Добре, Віта зараз буде митися в басейні. Дивіться, отако воно все виглядає. Тут така голуба водичка, дуже гарна. Тут це і жіноча душова, це чоловіча душова, і тут таке от дзеркало посередині йде. От. Я думаю, що ми достатньо сьогодні класно поплаваємо, бо тому що минулої неділі було досить більше людей. Я пам'ятаю, минулої неділі я прийшла, от, і не було місця, де плавати, тобто нам сказали чекати. Так смішно в цій шапочці виглядає. Знаєте, я цю шапочку брала в дуже класному такому магазині. Здається, в скрині він якось називається, типу там, забула, як називається. По-моєму, спортивний такий магазин у 4-му поверсі в скрині. От, шапочка дуже-дуже така якісна, я в ній вже другий раз плаваю. Ну, той, хто слідкує за моїм блогерським каналом, знає, що я вже в Дельфін ходила недавно. От. Я вважаю, що це один з самих таких крутих басейнів Львова. От. Тут реально і душова класна. Я запитаюся, де Віта є. Можливо, я йду поставлю речі. От. Така пальмочка є. Так от виглядає басейн. Температура води дуже-дуже така тепла. До речі, як виходити з басейну, то там зразу.
вот і наша Віта. Віта вже покупалася і готова теж плавати. Стій, зніми мене так, як я тебе тільки що знімала, просто стій. Чекай, ще секундочку. Я хочу... Ну, зніми мене, як я просто в купальні. Yeah.
називається Аліс. От. Мрія твого тіла. Бачите, я тут на фото? От. Ну давай, пливи, пливи до мене. Yeah.